Із особливостями культури та традиціями краю можна знайомитися не лише через вивчення історії. Один зі способів – гастротуризм – подорожувати, аби куштувати страви місцевої кухні. Про особливості Полтавщини говоримо сьогодні із Ларисою Оніщук, засновницею і директоркою інтерактивного музею гастрономії у Полтаві. Вітаю вас! Вітаю! Пані Ларисо, розкажіть, будь ласка, про це місце насамперед, як заснували і коли прийшла така ідея? Ну, заснували вже 6 років тому, аж самі зараз дивуємося, що вже наскільки багато груп відвідали цей музей. Це було продиктовано саме потребою туристів у розвагах таких етнографічних, справжніх розвагах, які б давали можливість людям переодягнутися в костюм, перевтілитися, відчути себе, ну, якби 200 років тому, в тій епосі. Ми тут проводимо авторські обряди, посвяти, ставимо міні-спектаклі, відповідаємо на питання, і, ну, і так далі. Тобто сам оцей процес весь прив'язаний, звісно ж, до гастрономії, до традицій національної полтавської кухні. Що раніше їли на Полтавщині, що традиційно готували? Здавалося б, і багато збереглося з тих часів, і мало. Якщо говорити про перші страви, вони в старі часи називались юшка, як писав Іван Петрович Котляревський, який в своїй Енеїді 147 страв згадував. 7 казанів стояли юшки, а в 4 були галушки. Та ж сама окрошка, а у нас, у українців, називався він холодник, або холодний борщ. Готувався в літню пору року, додавався туди варений бурячок на сировиці або на кисляку і ставився в погріб. У кожної господині свій рецепт борща, але деякі інгредієнти раніше в борщ не клалися. Не вирощувались томати у нас, їх не клалося туди, і не клалося картоплі. Буряк, капуста, морква, цибуля, часничок. В деяких регіонах квасолю клали, деякі не клали. Причому буряки клали і червоний, і білий. Закислювали квасом буряковим. От тому, що для покращення травлення, то кажуть, борщ саме робився кислим. Було багато мучних страв. Наприклад, мама лига, яке варилося з додаванням борошна, пережареного з олією, наприклад, або з салом. І це була рідка страва. Стояло питання взагалі культури харчування, і вона була прив'язана до постів. То це виходило десь 179 днів у рік. Звісно, було це пов'язано ще і з культурою нашого землеробства, господарювання. Якщо зарізати свиню, то її треба було зразу ж з'їсти або засолити, наприклад, було сало, або залити смальцем ті ж самі ковбаси, гендюхи, сальтісони і так далі. Риба також і солилася, і сушилася, тушкувалася, готувалася каша булгур. Дуже поширена була, говорили, булгур – це рис для бідних, тому що рис взагалі був надзвичайно дорогий. Його привозили араби, називали їх сарацини, рис називався сарацинське пшоно. Пшоно у нас дуже гарно росло пшоно, гречана каша була дуже поширена, її також їли, багато виробів робилися, зокрема, з гречаної муки. Також любили заготовляти соління, квасили буряк, солили, квасили, да? Яблука мочені, капуста, морква, тобто це такі речі, які заготовлялися в діжках. Полтаву усі знають по галушках, стереотипно трохи, так? У закладах місцевих зараз багато галушок подають, дійсно. Чи вони збереглися такими ж, як були раніше? Чи вони, знову ж таки, трансформувався цей рецепт і подаються зараз зовсім інакше? Було багато, в принципі, рецептів галушок. І в старі часи вони, наприклад, подавалися в макітрі пусте тісто. Щипалося, наприклад, кидалося в киплячу юшку, потім цідилося і приправлялося іншими чимось інгредієнтами. Тож, смажена курочка, шкварочки, сметанка. Були такі види галушок, які ми сьогодні вважаємо ліниві вареники. Вони називались кльоцки, коли безпосередньо в тісто додавався якийсь наповнювач, там, чи терте яблуко, чи сир. В багатьох закладах сьогодні подають галушки просто тісто, кульки тіста і приправлені різними домішками, такими як шкварочки, там, курочка і так далі. Тобто оце збереглося. Дуже гарно готують у нас в наших закладах харчування. Різноманітна кухня на будь-який вибір, на європейська кухня і традиційні українські страви ті ж самі. Дируни візьмемо, так, або, наприклад, голубці. От якщо згадуємо, раніше голубці не робили з рисом, знову ж таки, чому рис дуже дорогий був. Переважно голубці – це була пісна страва на
Різдво, наприклад, до одне із 12 страв, але наповнювачем могло бути, наприклад, або гречка, або пшоно. Кухня українська і полтавська, вона була насправді більш простою, тому що господиням, по суті, ніколи було дуже виготовляти ці страви. І якщо якісь страви робилися на свята довгі забарні, з певними думками, з релігійним таким забарвленням, так, то це було саме прив'язано до тих традицій релігійних. Але от кожного дня українці харчувалися простою кухнею. Важливо не лише те, що їсти, а те, і з чого їсти. Бачимо, в музеї є багато посуду. Розкажіть трошечки про найцінніші, найдавніші експонати. Переважно був, звісно ж, керамічний посуд. Чавунки із заліза, були вони досить дорогі, і тому не кожна родина їх мала. Їли дерев'яними ложками, тобто тарілки, миски були дерев'яні, наприклад, той же самий Котляревський. Там їли різні потрави, та все з полив'яних мисок. Полив'яні, бачите, ось з поливою. А саме різні приправи з нових клинових тарілок. Тобто із клена вирізали з тарілки. Свинячу голову до хріна і локшину на переміну. Потім з підливою індик. На закуску куліш і кашу, лемішку, путрю, зубці квашу і з маком медовий шолік. Ми з такою ложкою могли насипати на загальний стіл. Ну і могли в кожного бути така ложка. Якщо вже була така, то це вже було дуже побагатому. Так, перший починав їсти батьком. Також були різні отакі мисочки або такі декоративні вази, в які могли класти там різні овочі, фрукти. Звісно, що такі використовували корзинки. Кожна господиня ходила, наприклад, за покупками або десь на ярмарок їздила з власною корзиною. Із дуже цінних експонатів хочу вам показати. Це буди, Будянський фарфоровий завод Харківська область. Це до революції 1917 року тарілка для різних компотів, узварів, киселів і кисляків, сироваток використовували переважно. От такі глечики. Це глечик називається полив'яний, бачите? А оцей глечик неполив'яний слугував для того, щоб налити сюди молочко і поставити його в піч запарювати. Тобто ось цікавий похідна від глечика, але називається тиква. Затикали качаном кукурузи, наливали водичку і брали з собою в поле. Дуже важливим предметом був, наприклад, такий горщик. Зварю тобі борщику в глиняному горщику. Тут бачите, що сліди печі гарно видно. Була ще в кожній родині не одна така макітра. В ній товкли мак, готові блюда на стіл подавали. А ще кожна така макітра використовувалася певного розміру для стрижки хлопчиків. Каже, стрижений під макітру. На вашу думку, чи сучасна Полтавщина у плані гастрономії все-таки відображає традиції давні, чи ми від цього вже відходимо і їмо геть зовсім по-іншому? Насправді дуже мало родин, які дотримуються старих традицій. Але, наприклад, рецепти борщу зберігаються в родинах, які там від бабусі, прабабусі. Можна так сказати, відсотків 25, тому що час диктує свої умови, і це нехватка часу. Дуже багато переходять на фастфуд, на якісь закупівлі напівфабрикатів. Але є господині, які власноруч заготовляють. Наприклад, ті ж самі вареники заморажують, власноруч роблені, та ті ж самі якісь м'ясні вироби. Чи Полтавщина може конкурувати з іншими регіонами країни в гастротуризмі? Чи є нам що запропонувати? Однозначно, ми конкурентно спроможний регіон в гастротуризмі. І в нас дуже гарні традиції в закладах харчування відображають. Зараз знаходять старі рецепти, знову ж таки, під тим же самим соусом, як то кажуть, зовсім інша назва. І це також є принадою на сьогодні, якщо говорити, готують блюда по кухні Котляревського. Є замовлення на такі саме екскурсії, на такі гастротури. Пані Ларисо, дякую вам за розмову. Пропоную на цьому завершити. І дякую вам за вклад у розвиток туристичної галузі.